За цю добу вже семеро людей загинуло внаслідок непогоди в Україні. Про це, зокрема, на своїй сторінці в соціальній мережі Facebook повідомив міністр інфраструктури Володимир Омелян. Одесу, слава Богу, ці аномальні явища поки що обійшли стороною, але синоптики дають невтішні прогнози. Будемо сподіватися, що природа і Бог над нами змилостивиться і все пройде повз нас, повз Одесу. Ну, а тим, хто потрапив під хуртовину, під сніг, нашим колегам з Дніпропетровська, Харкова і інших регіонів України, тримайтеся. Ми дійсно теж за вас переживаємо. Це вечір на сьомому, ми працюємо у прямому ефірі. Вітаю вас. І будемо говорити про те, що нас оточує, про те, що так чи інакше впливає на наше сьогодення та, звичайно, на найближче майбутнє. Служба безпеки України знов говорить про можливі провокації Росії, зокрема в Одесі. Про це було заявлено кілька годин тому на брифінгу співробітниками Служби безпеки України. Зокрема, про це повідомляли начальник апарату голови Служби безпеки України Олександр Ткачук та начальник департаменту захисту національної державності СБУ Віктор Кононенко. Якщо у нас є можливість показати невеличкий відеоматеріал, то будь ласка. Зокрема, почерк російських спецслужб незмінний. Про це говорить Олександр Ткачук, глава апарату Служби безпеки України. СБУ України, я цитую, задокументувала, що одні й ті ж люди за вказівкою Кремля організовують ці провокації в різних регіонах України. Зокрема, зараз відео вже є, показуємо це відео. За задумом російських спецслужб, учасники протесту, в лапках, звичайно, мали пройти в Одесі ходою від пам'ятника поету Христо Ботєву до Генерального консульства Болгарії, що на вулиці Посмітно. Таким чином вони висловлювали протест проти нібито утисків етнічних болгар в Україні. Зараз ви бачите оперативне відео Служби безпеки України. Нагадаю, що СБУ прогнозує можливі провокації на території Одеси та Одеського регіону. І напередодні травневих свят, нагадаю, звичайно, для Одеси це трагічна дата 2 травня і 8-9 травня. До речі, 10 квітня показало, що такі провокації можливі, мають місце. А ми будемо говорити і про медіаринок Одеси, про що пишуть, знімають, і найголовніше, які акценти розставляють та, мабуть, і ми в тому числі, сьомий канал, наші колеги, коли говорять про новини. Інтерактивне опитування. Сьогодні питання ми ставимо таким чином. Які новини в одеських ЗМІ ви дивитесь найбільше? Суспільно-політичні, кримінальні або суто місцеві? Олена Голуб, медіаексперт Інституту масової інформації. Доброго дня. Одна з моїх колег по цьому ефіру. І Марина Толочко, експерт GFK Ukraine. Вітаю вас в нашій студії. Добрий день. Хочемо почути від вас, перш за все, звичайно, об'єктивну інформацію. Інформацію про ваші дослідження, про що вони говорять. Бо у місті, яке, мабуть, за кількістю електронних ЗМІ, ну, найбільше в Україні, мабуть, столицю. Тут ми, як кажуть, перейшли, да? Олена, до вас буде перше запитання. Ви такі презентації робите, почали, звичайно, з столиці, з Києва. Говорите сьогодні в Одесі, далі буде Миколаїв, Херсон. Якщо загальна, така, скажімо, ситуація з медіаринком в Одесі, яка вона, які напрямки, які настрої, в тому числі, ви фіксуєте, бо це об'єктивне дослідження, ще раз скажу, для наших глядачів. Будь ласка. Одеса, власне, вона є особливою за кількістю ЗМІ, не лише електронних, але і телебачення, взагалі, в тому звичайно, числі. Настільки роздутий медіаринок, як в Одесі. Саме роздутий? Настільки великий, я маю на увазі, як в Одесі, мабуть, його більше ні в якому регіоні немає. Тут є свої плюси, є і свої мінуси. Плюси – це в тому, що це плюралізм, звичайно, певний є, да? І кожен може знайти точку зору той телеканал, точка зору якого буде найбільше відповідати його власним вподобанням. З іншої точки зору це негатив, оскільки
за такої конкуренції дуже, якщо ми хочемо говорити про якісні незалежні ЗМІ, має бути якийсь певний ринок реклами. Безумовно, коли є такий величезний ринок ЗМІ в цілому, ну, немає стільки реклами, щоб покрити цей ринок. Тому от оця особливість Одеси, безумовно. Ну і відсутність реклами, зокрема, ми можемо говорити про те, що ЗМІ знаходяться не лише на самоокупаємості. Так? Безумовно, ЗМІ не лише в Одесі, воно, мабуть, по всій Україні це є велика проблема, що ЗМІ наразі вони є під впливом своїх власників, є під впливом медіа-власників і часто відстоюють інтереси медіа-власника. Олена, до вас буде запитання. Коли ми говоримо про джинсу, то відзначалося, що одеська публіка, одеський глядач або читач чи радіослухач, він більш-менш розбирається у замовних матеріалах. Тобто люди сьогодні відчувають, що це джинса. Чи так це насправді? Чи змінюється ця тенденція? Бо все-таки інколи ми спостерігаємо, що дійсно через той же телевізор або радіо, менше газети дійсно, або журнали, людина сприймає інформацію, потім нам відповідають, це правда, а чому це правда, ви так вважаєте? Бо це кажуть багато по телевізору. От це питання таке. Це дуже хороше питання, насправді. В опитуванні GFK було присутнє питання, де питали, чи, як ви вважаєте, чи можете ви розрізнити джинсу, пропаганду чи редакційну політику медіа-власника? Насправді, відсоток тих, хто відповів, що вони вважають, що можуть, не такий високий, як хотілося б. І це свідчить про досить невисоку медіаграмотність, на жаль, українського суспільства. Тобто це не лише одеська тенденція? Ні, це загалом я кажу про Україну, тому що наразі я цифр саме по Одеській області можу не пам'ятати, але загалом тенденція там не настільки великий відсоток цих людей. Але я, мабуть, відзначу, що навіть ті люди, які вважають, що вони можуть розрізняти ці матеріали, тут теж треба ще ділити на двоє, тому що насправді іноді матеріали маніпулятивні, джинсові, можуть бути настільки якісні, що їх медіаексперт не розрізнить, не кажучи вже про пересічного громадянина. Ну, я вам скажу більше, у нас в Одесі, зокрема, говорять про те, що одесити розбираються не краще. Це в політиці, в керуванні державою, у футболі, тепер ще знають, як робити телебачення. Да? Ну, і, зокрема, засоби масової інформації. Це дійсно так впливає. Маріна, о чому говорять цифри ось на сьогодні? Да? Що от найбільш такі яркі моменти, які ви можете в качестві примера привести нашим телезрителям. Что интересует? Абсолютно что верно. Что интересует? Жители Одесской области. Составлен. 32% у нас всегда интересует погода. Но это не только жители Одесской области. Но сегодня, ладно? Наверное, больше. Даже процент это, да, учитывая непогоду в Украине. Да, абсолютно. Также 32% сказала, что интересует здоровье и охрана здоровья. 29% интересует стиль жизни и развлечения. И чуть меньше, но все равно достаточно большой процент, 28% война на востоке Украины и новости города, области, села, государственная политика. И чуть меньше, 23% сказали, что интересует местная политика. Но чего не хватает? Так. 25 четверть населения сказала, что не хватает объективных новостей общеукраинского уровня. 23% борьба с коррупцией на местном уровне. Но борьба с коррупцией – это у нас извечный вопрос для других областей. Также людям не хватает этого в медиа. И 22% объективных новостей местного уровня. И чуть меньше уже 15% война на Востоке и деятельность местной власти. Олена, от опираючись на ці дані, дивіться, дуже цікаві, на мій погляд, вони про якісь тенденції говорять, в тому числі, і от, наприклад, 29% говорять, що їх цікавлять, ну, скажімо так, суспільно-політичні новини, це якраз майже 100%, той відсоток, я перепрошую за тавтологію, тих людей, які приходять у підсумку на вибори. По Одесі цей показник був трошки вищий, ніж у Луганську та Донецьку, окупованих тимчасово на сьогодні. Там 33 на останніх виборах, 34, тут 29, десь збігається, про це можна говорити. І дивіться, про об'єктивність, що мене найбільш вражає зі знаком мінус, лише 25 говорять про об'єктивність, що їм не вистачає. Тобто 75 або це не цікаво, або їх взагалі не цікавить і сама об'єктивність.
діяльність у тому числі. От як це прокоментувати? Знову опираємося на медіаграмотність, що вона відсутня? Ну, безумовно, мабуть, медіа мають виховувати свого читача, поки що він вихований таким чином, що медіа дають дуже багато матеріалів про кримінал, про ДТП, якісь такі матеріали, навіть з етичної точки зору, можливо, хотілося б, щоб вони були менш забарвленими, але медіа їх дають, тому що вважають, що це те, що цікавить людей. Насправді, з досліджень ми бачимо, що людей цікавить, і це, ви сказали, що це мало, але це вже добре, що такий відсоток людей цікавиться об'єктивними новинами. Прекрасно, що люди цікавляться боротьбою з корупцією, тому що, насправді, з аналізу медіаконтенту ми побачили, що журналістських розслідувань загалом по тих областях, що ми досліджували, їх є приблизно 0,5%. Тобто це надзвичайно малий відсоток. Ми побачили, що люди цікавляться конфліктом. Натомість медіаконтент, аналіз медіаконтенту показав, що цих матеріалів дуже мало. Там в Одеській області їх приблизно 3% всього, що стосується конфлікту матеріалів. Також люди цікавляться об'єктивними новинами про загальнополітичними. Натомість Одеса дає більше своїх місцевих новин, натомість загальнополітичних значно менше. Також варто відзначити, що люди зараз потребують не просто, мабуть, новин, а якихось передач, які будуть стимулювати думати, стимулювати розвиватись, будуть давати відповіді на певні запитання. Тому що часто в нас новини дають лише запитання, а не дають на них відповіді. То, власне, мені здається, що наші медіа повинні трішки на це зважати, на дослідження GFK, і якось, можливо, корелювати свій контент згідно них. Я казав, що я буду опиратися на дані досліджень минулого року. Зокрема, якщо говорити про, звичайно, рекордно велику кількість місцевих ЗМІ, ми про це говоримо, суспільно важливих новин менше половини. Зокрема, 3% було на березень минулого року. Суспільно важливі місцеві 44%, інші теми 28%, джинса 11%. Наскільки сьогодні джинса процвітає в одеських ЗМІ? І хто, на ваш взгляд, не хочу говорити там більш винен, тому що джинса вообще существует, я понимаю, что это власть, конечно же. О ком больше всего сегодня слагают, в том числе, наверное, и за деньги, хвалебные оды в одесских медиа? Є таке, давайте, Олена, до вас. До мене стосовно джинси, так, минулого року у зв'язку з виборами був значно більший відсоток джинси, як ви сказали, десь приблизно 11%. На сьогоднішній день за січневими дослідженнями в нас десь 3% по Одеській області, тобто рівень джинси зменшився. Проте, варто відзначити, що рівень політичної джинси залишається досить високий, натомість рівень комерційної джинси значно нижчий. Є, тобто варто відзначити, що таким маніпулятивним засобом, як джинса, більше користуються охоче політики, ніж комерційні структури. І це очевидно, тому що на рекламу не так люди зважають, як на журналістський в лапках матеріал. Тому, безумовно, політики активно цим користуються не лише в Одесі, загалом по всій Україні. На жаль, наші політики не уявляють собі виборчої кампанії без джинси. Це такий... Хто винен в цьому? Насправді, мабуть, винні обидві сторони. Тому що якщо є дві сторони, вони винні завжди, десь приблизно, порівно, і ті. Тобто, звичайно, це порушення етичне з боку журналістів брати такі матеріали. І, безумовно, це обдурювання власного виборця для політиків розміщати такі матеріали в ЗМІ. В Одеській області продовжують активно піарити саме політики. Це переважно місцеві політики з загальноукраїнських. Ми так більш відзначили лише Олександра Вілкула в ЗМІ Одещини. Натомість інші, це переважно є все-таки одеські місцеві політики. Ну, зокрема, от саме міста, що стосується, хто у нас найбільш такий розкручений у плані джинси? Є такі дані чи ні? Є. Я знаю, що точно мер
Труханов був присутній, наскільки там більше розкручені чи менше, не можу сказати. Відзначу лише, що минулого року мене вразило одне видання, яке належить теж колишньому чи не колишньому, тепер колишніх не буває. Так, колишніх не буває. Ківалову, там його ЗМІ, в них це не знаю, навіть чи це джинса, чи це більше редакційна політика медіавласника, але там практично 50% матеріалів це були про нього або про його. Зразу запитаю про медіавласників. Я знаю, що ЗМІ не дуже хоче розкривати своїх справжніх господарів, тих, хто ними володіє, і на це мало йдуть. Яка ситуація по нашому регіону, зокрема? Ну, загалом, варто відзначити, що після того, як прийняли закон про відкритість медіавласності ЗМІ, телеканали і радіо, вони зобов'язані у себе на сайтах публікувати інформацію про свого власника, кінцевого реципієнта, кому належить саме фізичну особу. І, безумовно, якщо таких даних немає, то це вже привід для Нацради вживати певних заходів стосовно цього ЗМІ. Відзначу, що стосується інтернет-ЗМІ, вони в нас взагалі не реєструються. Відповідно, вони що хочуть, або розміщують подібну інформацію про себе, або не розміщують, і ніякі закони цього не регламентують. Тобто, взагалом, так як і по всій Україні, зараз найвідкритіше телебачення, так само в Одесі, бо просто їх зобов'язали законом. Інтернет-ЗМІ самі закриті, тому що ніякі закони стосовно них не діють. Марія, ну, що стосується інтернет-СМІ, які, ну, часто не являються дійсно СМІ, от по некоторим із них є навіть рішення суду, в частності можу вспомнити таке іздання, як «Таймер», там були суди, не о «Таймері» зараз річ. Що стосується соціальних сітей, я розумію, що сьогодні це окремий вид средств масової інформації, хто що хоче пише, от є якісь дані по соціальним сітям, особливо активні у нас в Фейсбук, его цитируют, ну и мы, конечно, в том числе, потому что, ну, так уже сегодня принято, в том числе. Хороший вопрос. Действительно, есть тенденция роста социальных сетей. На сегодняшний день уже половина Одесской области населения имеет хотя бы один аккаунт. И вы знаете, что у нас наиболее популярны это ВКонтакте, Одноклассники, но мы увидели, что Facebook подтягивается, есть рост количества пользователей в Facebook и также Instagram. Что удивительно, что социальные сети, они в принципе выходят за рамки просто общения с друзьями и становятся информационным ресурсом. Увеличивается количество, в том числе в Одесской области, те, кто распространяют, делятся новостями. Движемося сюди. Зрозуміло, Олена, а до вас тоді запитання, чи не стануть соціальні мережі з часом дійсно основним, одним з основних джерел інформації для людей, що ми всі перейдемо в Фейсбук і забудемо про студії, не дай Боже. Насправді це дуже тривожна тенденція для ЗМІ, тому що таким чином ЗМІ втрачають себе як основним джерелом інформації для людей. Тривожним це є також і для суспільства, хоча, можливо, воно не розуміє того, але це безумовно має насторожити, оскільки саме через соцмережі найбільше в інформаційний простір України потрапляє неправдивої інформації, фейкової інформації, пропагандистської інформації, маніпулятивної інформації. І зважаючи на низький медіаграмотність, низьку населення, це є дуже негативною тенденцією, оскільки якщо ми бачимо, що люди все більше беруть інформацію з соціальних мереж, але не ідентифікують її як ненадійне джерело інформації, це може досить негативно на суспільстві в кінцевому випадку негативну роль зіграти. Все-таки зараз ЗМІ на це повинні зважити і боротися за своє право подавати об'єктивну інформацію. Саме зараз варто зважати особливо на стандарти, на етичні засади, щоб показати, що саме ЗМІ – це є отим самим надійним джерелом інформації, яке наразі
мережі може бути, а ні в якому разі не соціальні мережі. Тому що в соціальній мережі хто що хоче, то, власне, і напише. Ну, зараз після цієї відповіді я вас запитаю саме про якість журналістики в Одесі, в нашому регіоні. Є якісь тенденції особливі, що відрізняють нас від інших регіонів держави, чи тенденції, на жаль, ну, скажімо так, типові для усіх областей? Тобто якість журналістики буває досить низькою. Безумовно, якість журналістики не лише, мабуть, в Одеській області, але й загалом в Україні буває досить низькою. Особливо це стосується, звичайно, регіональних медіа. Проте деякі регіональні медіа бувають дуже якісні. Я це зі свого власного досвіду можу сказати, оскільки моніторю не лише, загалом я спеціалізуюся на загальноукраїнських медіа, проте іноді бувають моніторинги, де мені доводиться моніторити і регіональні ЗМІ, то варто відзначити все-таки, що питання менше до телебачення, а навпроти дуже багато питань до онлайн-ЗМІ і до газет, тому що газети, вони дуже часто зловживають паркетною інформацією, це там засідань, вона, по-перше, що і не цікава є читачові, тому що вона подається в такому форматі, що вона не може бути цікавою. Натомість в інтернет-ЗМІ кількість новин взагалі така, що іноді ти в них сам губишся. Це просто якийсь вінігрет з новин, розумієте, і люди не можуть витягти те, що їм потрібно. Натомість телебачення, звичайно, тут відрізняється тим, що вони беруть вижимку ту, що саме потрібно і що, власне, варто подавати читачові, глядачові, я маю на увазі. Проте, звичайно, завжди варто боротися за якість журналістики, тому що від цього багато в чому залежить і загально суспільно-політична ситуація в країні. Я з вами погоджуся і з програми в програму кажу, звертаючись до глядачів, що треба зберігати інформаційну гігієну. Це дуже важливо не лише для тих, хто цим займається, а для тих, хто цю продукцію споживає. Які новини в одеських ЗМІ? Зараз ми своє дослідження провели з вашою допомогою, поки ми тут спілкувалися. Наші глядачі, зокрема, 7-го каналу, дивляться найбільше суспільно-політичні. Про це говорять 67% наших глядачів, кримінальні – 11%, а 22% говорять про те, що вони дивляться місцеві новини. Ну, це таке наше дослідження, звичайно, досить специфічне, не претендує на науковість, як ваше, але тим не менше, якісь тенденції вимальовує, зокрема. Я дуже вам дякую за те, що ви прийшли до нашої студії, і знову скажу нашим глядачам, інформаційна гігієна – це дуже важливо. Дуже вам дякую, Олено, Марино, побачимось в нашій студії, вечір на 7-му продовжується, за якийсь час будемо говорити, а про що дізнаєтесь пізніше.